У цьому блоці ми з вами подивимося на основні когнітивні техніки. І перед тим, як говорити про основні когнітивні техніки, важливо розуміти, що таке когніція. Відомий психотерапевт Бек говорив, що когніція – це є думка або візуальний образ, який ми можемо не усвідомлювати до тих пір, поки не звернемо на нього увагу. І цей опис гарно говорить нам про те, що перш за все, що образи такі ж само важливі, як думки, а друге, що на виявлення думок насправді може виявлення думок може забрати дуже багато часу і зусиль. І тому одним з важливих завдань консультанта методом когнітивно-поведінкової терапії це є допомога дітям у виявленні думок. Це перший крок, коли ми вчимо дітей і підлітків спостерігати за своїми думками. Для того, щоб ви спостерігати і виявляти, навчитися виявляти свої думки, пропонується ставити дітям корисні запитання. Наприклад, перше запитання – це може бути, про що ти зараз думаєш? Тобто безпосередньо на сесії ми можемо запитатись про це дитину. Або ми можемо питати дитину, що змушує тебе хвилюватися, чи сумувати, чи злитись у тій ситуації, про яку дитина розповідає. Також ми можемо запитати дитину, що ти думаєш, коли переживаєш, сумуєш, злишся, або що найгірше може трапитись. Коли ми дитині допомогли виявляти і, власне, спостерігати думки, коли ми визначаємо думки, ми переходимо до другого кроку – це тестування думок. Тестування думок відбувається за допомогою пошуку доказів, які підтримують цю думку, або пошуку доказів фактів, які, власне, спростовують цю думку. Тому, коли ми з дитиною визначили думки, виявили наші думки, ми її запитуємо, які докази підтримують цю думку, а також які докази спростовують цю думку. Після цього етапу, коли ми з дитиною пошукали докази, які підтримують думку, і також докази, які спростовують думку, ми переходимо до наступного кроку. Це є заміна думок на корисні. І ми, власне, теж тут використовуємо запитання, які можуть допомогти нам знайти з дитиною більш корисніші альтернативні думки. Наприклад, ми можемо запитати дитини, що б твій друг там сказав про цю ситуацію, про цю проблему або про цю твою думку. Ось, також ми можемо запитати, чи що мама чи тато міг би сказати про це. Або, наприклад, що би ти сказав своєму другу, якби він прийшов до тебе з цією ситуацією, або ця ситуація трапилася з ним. Також ми можемо запитати дитину, а як по-іншому ще можна поглянути на цю ситуацію? Отже, в нас є три кроки, три основні когнітивні техніки. Це є виявлення думок, тестування думок, а саме виявлення доказів за і доказів проти цієї думки, і також заміна думок на більш корисніші. Ми, власне, цю роботу можемо записувати, коли ми працюємо з цими когнітивними техніками, ми можемо використовувати різноманітні бланки. Наприклад, цей бланк, який ви зараз бачите на слайді, і також отримаєте його у роздаткових матеріалах, ми можемо використовувати. І ви бачите, тут є крок один, що я зараз думаю, крок два, ми шукаємо докази, і крок три, яка краща, корисніша альтернативна думка може бути у цій ситуації. Більш детально про ці когнітивні техніки ви можете переглянути у наступному відео.